Я заради сина на все готова, щоб його тільки повернули додому. Хочу, щоб найскоріше, щоб дитина моя повернулася додому. Жителька Хмельниччини Анжела, мати 22-річного воїна Віталія, який півроку, розповіла, перебуває в російському полоні. Першими про те, що син у ворога, каже, їй повідомили 20 жовтня його дівчина і друг. Вони йдуть з такими обличчями, я вилітаю, питаю: Віка, а що з Віталіком? Вона мовчить. Я тоді почала виріщати, кажу: що з Віталіком, де Віталік? І той мені друг розказав, що їх захопили в полон. Анжела каже, 5 днів до звістки про полон телефоном говорила з сином. Питався: ти дрова привезла? Ну, він такий переживав за нас. Він коштами нам допомагав. Ти дрова привезла? Та ще ні, кажу. Ну, ти замовляй, а я тобі гроші скину і привезеш дрова, щоб ви мали чим топити. Мати українського захисника передивляється його дитячі фотографії і розповідає про народження сина. Він гарним хлопчиком, 4 кіло народився. Перед цим в мене помер 6-місячний хлопчик перед ним. І я дуже плакала і просила Бога, щоб він мені чи повернув, чи дав ще одного сина. І він народився, я у Бога його випросила. Найкращий брат, друг. Він був як тато, бо він завжди був майже найстарший чоловік сім'ї, завжди допомагав. Так про Віталія говорить одна з 4 його сестер Дарина. Каже, хлопець завжди захищав і підтримував їх і брата. Коли він повернеться, йому зразу скажу, що я його дуже люблю. Мати Віталія каже, вдома син був помічником, а в школі – здібним учнем. Він гарно вчився, він такий був твердий і хорошистом, як казали. Більшість нього така математика йшла, пам'ять нього була хороша, історію він дуже, що його навіть хвалили. Наш Вітальчик – це наша гордість. Він був один із найкращих учнів нашої школи. Завжди життєрадісний, очі сонячні, світлі, дуже добра дитина. Він виховувався в дуже гарній родині. Про хист майбутнього воїна до навчання розповіла і його вчителька фізики Світлана Мартинюк. Математичні здібності – то було його натхнення. І я пам'ятаю ті уроки, коли ми вивчали релятивістську фізику, де ми вивчали рух снарядів, дальність польоту. Дитина, коли чула ці моменти, вона одна з найперших виходила до дошки, завжди питав, чому, як, навіщо, чому саме так, а не іначе. Закінчивши школу, розповіла мати Віталія, син навчався на військового, де також показував високі результати. Зокрема, був вправним стрілком. Каже, хлопця неодноразово відзначали грамотами. За сумлінне виконання службових обов'язок, особисту взірцевість, відповідальність, старанність, проявлені під час навчання. Мати воїна розповіла, син грає на кількох музичних інструментах та захоплюється футболом. Він тікав з музичної і на футбол. І каже, мама, у мене така була мрія, хотів стати футболістом. Вибрав професію військового. Я тобою горжуся, що ти в мене такий. Мій справжній патріот своєї країни. Він завжди, мене менша дочка питала, і пише йому чи дзвонить, питає: Віталіку, коли ти приїдеш додому? Він каже, коли ми вижнемо всіх поганих дядьків, тоді я приїду додому. На визволення сина з полону і повернення його додому, каже Анжела, чекає найбільше. Я розумію, що він перейшов там пекло. І морально, і психічно, і фізично, будемо його підтримувати. Найперше, що хочеться, це щоб він найшвидше повернувся з полону, бо тому що це болить всіх, кожного. Немає ні одної людини, яка лишилася осторонь такої біди. І коли ми почули вперше, що Віталій у полоні, серце охололо всіх. Потрібно, щоб більше людей про це знали і нам змогли допомогти повернути його з полону. Дуже його чекаємо і любимо. Допоможіть повернути дитину мамі, а нам, нашого вихованця, нашу дорогу рідну дитину. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.